щоб Сергій теж купив. Це будь-хто може купити в мережі живі клітини, продають в банках хлорелу, залить сюди. Чому прозора банка? Тому що відбувається фотосинтез. Я не знаю, як поведуть себе ті водорості, але ці дуже добре працюють як електроліт. Можна їх взяти взагалі, скажімо, в водойомі. І таке можливо. Конструкція, сам принцип, я вам показав, все дуже просто. Тобто, повинні бути такі умови. Доступ повітря, тому що якщо ви закриваєте, то це вже само по собі стрес для них. А тут ще електроліз. Вони утворюються, синтезують кисень. В темних умовах можуть і води. Цей кисень є продуктом метаболізму, з якого вони вивільняються. І так як він активний, то іони міді, як бачите, вбивають на цьому електроді ці клітини, покриває її таким графітом. Можливо, цей графен, тобто цей електрод можна у подальшому використовувати з алюмінієвим електродом. Тобто це буде вже гальванічна пара. Ну, я досконало це не перевіряв, буде можливість перевірити. Який цей наліт буде, як він буде заважати, як він буде... Я ще не помітив, щоб він робив, скажімо так, ну, зменшував ток, навпаки, все тільки збільшується. Корозія алюмінія я поки ще не спостерігав, ну, воно в мене не було дуже довго. Силу тока я бачу, що вона є набагато більше, ніж ті батарейки, що я робив. Тому що стрілка має інерцію, я тому й беру аналоговий прибор, щоб це була вся динаміка, була видна. Конструкція дуже проста, як бачите, весь принцип я вам виклав. Оці з металу шурупи, вони не підходять, тому що от вони дають корозію алюмінію. Тут повинно бути або алюміній, або що, або титан. Но залізо сюди не підходить. В цьому місці виникає корозія. Це так, для проби. А так, алюміній краще. Все. Банка з вільним доступом кисня і два електроди. Я прошу вас це зробити, щоб ще хтось зробив з той хлорелою, що продається, і тоді буде зрозуміло дещо більше. Тобто, якщо ще хтось це робить, то ми доб'ємось більше успіхів. Якщо все буде добре, я можу таку нарощувати в будь-яких об'ємах.